Красивая няня представляет. Збираємо вантажну машинку. Привіт, дітки! Ух ти, що це? Це ж деталі вантажного автомобіля, або як його ще називають, вантажівка. Давайте всі разом зберемо з цих деталей іграшкову вантажівку. Передні і задні колеса. Спочатку встановимо їх. За допомогою коліс наша маленька вантажівка може швидко-швидко їхати вперед і назад. Рама. На колеса зверху поставимо цю дуже важливу деталь. Рама надзвичайно міцна, і до неї приєднуються інші частини вантажного автомобіля. Кабіна. Встановимо її спереду на раму. У кабіну сідає водій або шофер нашої вантажівки. Шофер з кабіни бачить далеко вперед і може керувати автомобілем. Капот. Встановимо його спереду на кабіну. Під капотом знаходиться мотор вантажного автомобіля. Капот потрібен для того, щоб захищати мотор від дощику, вітру і пилу. Лобове або вітрове скло. Не забуваємо встановити і його. Лобове скло захищає водія і пасажирів від вітру, дощу, сміття і пилу. Через нього водієві добре видно дорогу. Фари. Звичайно ж, встановимо цю дуже важливу деталь будь-якого автомобіля. Фари – це потужні ліхтарики. Коли включені фари, вантажівка їде і нічого не боїться. Двері. Вони потрібні для того, щоб водій і пасажири могли вийти і увійти в кабіну. Встановимо спочатку праві, а потім ліві двері. Бампер. Ще одна деталь нашої вантажівки. Бампер потрібен для того, щоб пом'якшити слабкий удар, якщо наша вантажна машина випадково на щось наштовхнеться. Вантажна платформа. Це важлива деталь вантажного автомобіля. Вантажна платформа потрібна для того, щоб перевозити різні вантажі. Тому наш автомобіль і називається вантажний. А зараз ми покажемо, як вантажівка перевозить вантаж. Наш автомобіль іграшковий, тому перевозити він буде дитячий м'ячик. Ось він. А якщо в вантажівці не вистачає місця, на допомогу прийде вантажний причіп. Причіп приєднується до вантажного автомобіля і як вагончик поїзду всюди їде за машиною. На причіп можна встановити додатковий вантаж. А тепер, дітки, ми покажемо вам фотографії справжніх вантажних автомобілів. Їх існує дуже багато, і всі вони різні. Ось так вантажівка виглядала колись давно. А ось так виглядає сучасна вантажівка. Ця вантажівка може перевозити дуже важкі вантажі. Ця вантажівка допомагає на будівництві. Тут перевезення великих дерев. Ця вантажівка змішує бетон і допомагає будувати будинки. Це пожежна вантажна машина. Буває навіть вантажний автомобіль-потяг. Це вантажна машина з цистерною. Вона перевозить рідини, наприклад, воду або молоко. Вантажна машина з причепом для різних невеликих вантажів. А ця вантажна машина може перевозити навіть трактор або бульдозер.
Ця вантажна машина перевозить дуже багато різних вантажів. Її ще називають фура. Вантажні машини давно і справно служать і допомагають людям. Вони перевозять різні вантажі в будь-які міста і країни. Це здорово! Дивись, скільки ще мультиків. Вибирай і підписуйся на канал.